Нова назва і нові люди. Партія «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Відтепер «Європейська солідарність». А вже за тиждень, 31 травня, відбудеться з'їзд оновленої політсили. Там назвуть прізвища тих, хто представлятиме «Європейську солідарність» на дочасних виборах до парламенту 9-го скликання. Петро Порошенко сьогодні повідомив, що в його команді будуть як досвідчені політики, так і нові обличчя, волонтери, громадські активісти і добровольці. За словами п'ятого президента, йти на дочасні вибори і перемагати на них із новою командою він вирішив, щойно його наступник Володимир Зеленський оголосив про розпуск Верховної Ради. Наша політична сила прийняла абсолютно чітке рішення з перших секунд. Ми йдемо на вибори. Ми беремо участь в виборах і ми маємо там перемогти. Ми зобов'язані. Ми маємо всіх з демократичного табору запросити об'єднатися, бо інший сценарій буде, що люди, які будуть голосувати за демократів, але вони не пройдуть, ці голоси підуть нашим опонентам.